Негода досі заважає ліквідувати наслідки кораблетрощі, яка сталася минулої п'ятниці в Одесі. А науковці тим часом прогнозують, як аварія вплине на морську фауну, адже акваторія дуже забруднена нафтопродуктами. Усі подробиці дізнаємося від Андрія Настасова. Ось так танкер «Делфі» виглядає нині. Екзотична картинка й досі привертає увагу сотень одеситів, але увага чиновників прикута до нафтопродуктів, які вилилися у море. У п'ятницю гранично допустима концентрація цих речовин була перевищена у воді майже в 160 разів, в суботу зменшилась удвічі, у сьогоднішніх пробах їх взагалі не виявили. ВК-інспекції пояснюють, через потужний шторм нафтопродукти просто розвіялися у морі, але загроза не зникла. Це не означає, что нет нефтепродуктов на судне. Оно может быть опять волнение и будут вымываться с судна опять нефтепродукты. То есть пока судно там находится в таком состоянии, естественно, наблюдение надо вести. В адміністрації морських портів кажуть, саме для цього в найкоротший термін потрібно встановити бонові загородження не тільки на березі, а й навколо танкера. Але поки що цьому заважає шторм. Водолази ще мають обстежити судно, які в нього є пошкодження, і лише після цього вирішать подальшу долю «Делфі». Обследовать, зачистить судно, это танкер. Соответственно, непонятно, что там в трюмах. То есть в трюмах, да, вроде бы груза нет, но все равно какие-то остатки есть. Для того, чтобы все это откачать, его надо дегазировать, зачистить, и потом только уже думать, как дальше его поднимать. В Институте морской биологии тем часом попереджают, від забруднення нафтопродуктами серьезно постраждає флора та фауна місцевої акваторії. Насамперед, це стосується водоростей, риб та мідій. Останні взагалі є природними фільтрами води, активно поглинають нафтопродукти та накопичують їх у своєму тілі. Ну, опасність в тому, що накоплені в ряді організмів нефтепродукти в більш тепле час будуть опять переходити в водну середу. Для живих організмів це віддалені наслідки. Вони почнуть погибати. У мідії можуть і інших організмів з'явитися мутації. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху водного транспорту. Щодо судновласника, то й досі невідомо, хто він та яке в нього громадянство. У порту, між тим, зазначають, саме судновласник у подальшому має компенсувати усі витрати щодо ліквідації наслідків аварії. Кораблетроща танкера, який йшов під прапором Молдови, сталося минулої п'ятниці. Троє моряків, які перебували на судні, евакуйовані. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.